І приємні новини зі столиці, тому що відзавтра запрацює станція метро «Дніпро» на Червоній Гілці в звичайному режимі. Про таке повідомила КМДА, і ця станція Червоної Гілки не працювала для перевезень пасажирів з початку повномасштабного вторгнення. І у КМДА звертають увагу, що станція «Дніпро» наземна, тому під час повітряної тривоги вона буде зачинена з міркувань безпеки. Ну а ще нагадаю, раптом хто забув, що станція метро «Дніпро» Дніпро має вихід на праву, а не на ліву сторону, тому, будь ласка, будьте уважні і обережні, як кажуть в метрополітені.